Доброго вечора. Це програма «Тема» на телеканалі «Перший Західний». Я – ведучий Віктор Біщук. Наш гість сьогодні Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Пане Олеже, ми раді вітати вас у Львові і раді вітати в цій студії. Дякую. Надзвичайно багато запитань і тем для розмови у нас є, але я вважаю, що правильно було би почати з найбільш актуальної. Минулої п'ятниці, 19 жовтня, прем'єр-міністр України несподівано для багатьох оголосив про те, що з 1 листопада ціни на газ для населення піднімаються на 23%. Це стало благодатною темою для багатьох політиків, це обурило суспільство та політичні партії. Окремі з них закликали до акції непокори, зокрема і ваша. Ви закликали до позачергової сесії Верховної Ради України та до акції громадської непокори 31 жовтня. І в мене перше запитання, чи маєте ви відповідь від керівництва Верховної Ради? Чи буде проведена позачергова сесія? Ми отримали підписні листи сьогодні і зараз збираємо. Для того, щоб провести позачергову сесію, треба 150 підписів народних депутатів. Я звернувся до лідерів інших фракцій, які позиціонують себе як опозиційні, щоб вони підтримали нашу ініціативу. Ми вважаємо, що в умовах, коли влада фактично всі свої прорахунки і грабіжницьку політику перекладає на плечі громадян, залазять до людей у кишені, замість того, щоб залізти у свої кишені. Парламент не має права 2 тижні бути на канікулах. Тому наша фракція підписується під позачерговим засіданням, і я сподіваюся, що так само підтримують інші фракції. Ми вимагаємо звіту в парламенті уряду, «Нафтогазу» керівництва, керівництва НКРЕКП, президента України, який так само підписав цей грабіжницький меморандум. Вони всі повинні прозвітувати громадянам, яка необхідність підвищення цін на газ, що вони роблять для того, щоб захистити українців, адже їхні розмови про те, що немає іншого виходу, бо інакше б ми не взяли кредит МВФ, це розмови для або дурних, або для бідних. Тому що ціни на газ не піднімаються заради кредитів. Ціна на газ повинна бути об'єктивна і справедлива. Коли мільйони українців не можуть заплатити ціну на газ, коли мільйонам українців не піднімають зарплати, пенсії, а натомість кажуть, що треба платити космічну ціну на газ, бо ми повинні взяти кредит, а що вони завтра будуть розказувати, коли їм нові кредити треба брати. Тобто влада, уряд, президент, замість того, щоб радикально змінювати економічну політику, замість того, щоб збільшувати видобуток власного газу, замість того, щоб долати корупцію в енергосекторі, вони всі ці свої проблеми і прорахунки перекладають на українців. Поряд з вами практично такі самі ідентичні кроки, про такі самі кроки оголосила ще одна опозиційна партія, це «Батьківщина». Вони також збирають підписи на позачергову сесію, і вони також оголосують про акції страйки перед Верховною Радою про знак протесту. Чи координуєте ви якось свої дії? Чи можна говорити про об'єднання, велике опозиційне об'єднання? Я можу сказати тільки про одне, що треба об'єднати зусилля для того, щоб зупинити грабіжницьку політику влади і радикально змінити економічну політику. Жодна інша країна не стане сильною, якщо вона, в неї немає потужної економіки. Якщо ми будемо як бомжі все життя побиратися за кредитами, ніколи не змінимо ситуацію. Олег Валерійович, це все дуже правильно. Це потрібно заробляти самим, потрібно не брати кредити. Але нам влада говорить про те, що така склалася ситуація через попередників. Якщо ми не піднімаємо ціни на газ, МВФ не дає черговий транш кредиту, Україну чекає дефолт. Дефолт – це безробіття, це розвал економіки, це економічний колапс. Можливо, і справді немає іншого виходу сьогодні. Вихід насправді завжди є. По-перше, влада бреше. За оцінками міжнародних експертів, мінімум на 5 мільярдів доларів контрабанди з України щороку вивозиться, в тому числі контрабанди лісу. Ми просимо в МВФ 1 мільярд доларів кредиту, хай перекриють контрабанду, хай ті 5 мільярдів доларів йдуть не до їхніх кишень і не в їхні офшорні рахунки, а до державного бюджету. І не буде потреби брати за кредитами. Крім того, альтернатива МВФ – це розвиток власної економіки. У світі достатньо грошей, щоб обійтись без МВФ, який нав'язує нам драконівські умови. Нікому не треба, щоб Україна була сильною. Всіх цікавить Україна виключно як сировинна колонія, як експортер дешевої робочої сили, сировини, як країна, де можна роздерибанити землю, кинувши селян на призволяще. Нинішня влада – це маріонетки, які виконують команди ззовні, замість того, щоб виконувати все для того, щоб Україна ставала сильнішою. Олег Ляшко виступає за припинення співпраці з МВФ. Я виступаю за те, щоб відновлювати власну економіку і будь-які кредитні ресурси використовувати виключно на економічне зростання і створення нових робочих місць. Сьогодні кредити Міжнародного валютного фонду йдуть на латання дірок у бюджеті, на поточні виплати і на
на повернення раніше взятих кредитів. Між резерви, золотовалютні резерви Національного банку так само формуються за рахунок кредитів. Це означає, що Україна не буде самодостатнім, сильним суб'єктом міжнародної політики, що ми завжди будемо бідні, тому що ми будемо залежні від кредиту. Хто замовляє музику, то хто платить, той замовляє музику. Сьогодні перетворили нашу країну на керовану ззовні територію, яка має умовні ознаки державності, де хлопці наші життя віддають за те, щоб захистити Донбас, за те, щоб повернути Крим, за те, щоб повернути мир в Україну. А влада – це маріонетки, які беруть і торгують національними інтересами. Тому я пропоную іншу політику. Політику, яка дасть можливість самим заробляти, валютні резерви формувати для того, щоб була стабільна гривня, за рахунок продажу власної продукції, відновлювати промисловий потенціал, відновлювати сільськогосподарське виробництво, створювати робочі місця і піднімати людям зарплати, щоб і з Польщ повернулися, і з інших закордонів повернулися додому і заробляли в рідній країні. Олег Валерійович, ну знову ж таки, те, що ви говорите, це хороші, але перспективні речі. У нас цього літа були проблеми з виплатою пенсій. Пенсійний фонд фактично банкрут. І якщо зараз нам в МВФ, ну знову ж таки, це зі слів урядовців і прем'єр-міністра, він вчора про це говорив, не отримуємо черговий транш кредиту, пенсіонери завтра залишаться, на Новий рік залишаться без пенсій. Наркоман розказує, які термінові кроки можна задіяти для того, щоб компенсувати відсутність кредиту МВФ? Наркоман розказує, що він без дози не проживе. От так само сьогодні влада розказує, що ми без кредитів не проживемо. Хай злізуть із голки залежності і почнуть проводити самостійну політику і менше крастимуть. Контрабанду перекриють, красти менше, дешеві кредити дати національному виробнику не під 30%, як сьогодні. І внаслідок цього відсутні обігові кошти і відсутній розвиток малого і середнього бізнесу. Хай припинять олігархів підтримувати, демонополізація ринку енергетики, економіки і так далі. І тоді сюди прийдуть інвестори. Зміна судової системи, щоб було незалежне правосуддя, щоб рейдери не відбирали в людей землю, ресурси, майно і усе інше. І тоді не треба ніяких кредитів. Нам влада розказує, тому що вона не здатна проводити політику в інтересах українців і створення робочих місць, і відновлення економіки. І тому вони розказують, що без кредитів МВФ ми не проживемо. Вони не проживуть, ми проживемо. Я буду проводити політику, яка дасть можливість як Турції, як Польщі, як іншим країнам відмовитися від кредитів МВФ. Якщо не міняти економічну політику, не відроджувати промисловий потенціал, не відновлювати національне виробництво, безумовно, ми не проживемо ні без кредитів МВФ, ні без нічого. Повертаючись знову ж таки до підняття ціни на газ, влада дуже просто говорить. Для тих, хто справді, для тих, кому справді бракує грошей, є субсидії. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що уряд прийняв рішення, яким фактично обмежили право 3 мільйонів українців на отримання субсидій. Сьогодні люди, які все життя прожили разом, вимушені розлучатися на старості років, тому що їхні дві пенсії не дають їм права на отримання субсидій. Я в Нікопольському районі на Дніпропетровщині, до мене підійшла жіночка, у неї 3 дітей. Вона каже, мій син працює в Польщі, мені не дають субсидію, тому що він прописаний в моїй хаті. І сьогодні для того, щоб їй отримати субсидію, вона має рідну дитину виписати з хати. Якщо влада розказує, що це та політика, яка правильна, я сім категорично не згоден. Тому що якщо заради субсидій треба дітей рідних з хати виписувати, так а де тоді тут правда і справедливість? Крім того, у бюджеті на нинішній рік передбачено 70 мільярдів гривень на субсидії, а в бюджеті на 2019 рік 50 мільярдів гривень, на 20 мільярдів на субсидії дають менше. При цьому на 25% піднімають ціну на газ. У мене просте питання для першого класу. У нас мільйони людей стали багатшими, більшу зарплату стали получати, більшу пенсію стали получати, що їм не треба вже отримувати ці субсидії. Ні. Ми бачимо в проєкті бюджету на наступний рік зростання зарплати мінімальної на 16%, а ціни на газ зросли на 25%. А слідом за цінами на газ зростають ціни на все. На продукти, на ліки, на громадський транспорт, на все на світі, тому що воно все прив'язано до вартості ціни на газ. І тому насправді ціни зростають, а рівень життя людей не зростає. Саме тому ми ініціюємо акцію протесту 31 жовтня біля Кабінету міністрів. Можливо, і до адміністрації президента підемо, бо Порошенко так само відповідальний за цю грабіжницьку політику. І з вимогою накласти мораторій на підвищення цін на житлово-комунальні послуги. Друге, перерахунок зарплати і пенсії, тому що люди не можуть жити на ті копійчані зарплати і пенсії. Третє, відновлення соціальної норми споживання газу. Не може людина, яка отримує 1500 гривень пенсії, платити так само за газ, як
Коболєв, голова «Нафтогазу», який отримує 3 мільйони гривень зарплати у місяць. Має бути соціальна норма, коли людина економить, коли вкладається в норму там 2000 кубів в опалювальний сезон, повинні вдвічі менше платити. Третє, ми вимагаємо від уряду скасувати їхнє рішення, яким вони позбавили 3 мільйони сімей отримувати право на субсидії. Ми вимагаємо від них передбачити кошти в бюджеті на встановлення лічильників за рахунок державного бюджету у кожну квартиру. Тому що сьогодні лічильник стоїть в багатоповерховому будинку на стояк. І людям рахують від фонаря те, що вони не споживали. А спеціально не ставлять лічильники на кожну квартиру для того, щоб займатися корупцією, крадуть мільярди на тому, що хімічать із газом. А перекладай це на кишені українців. Ціни на газ зменшити, субсидії розширити, лічильники встановити за державний бюджет, зарплати підняти. Логічне запитання, звідки на це гроші? Чи впевнені ви, що наш бюджет це витримає? Без кредиту МВФ. Наш бюджет це витримає. По-перше, подивіться, які зарплати в суддів і прокурорів. Розвели армію чиновників, у суддів і прокурорів по 300 тисяч гривень зарплата у місяць. У пенсіонера 1500 гривень пенсія, у них по 500 000 зарплати. От вам гроші. Друге, радикальна зміна економічної політики. Нацбанк повинен прийняти рішення знизити облікову ставку і дати дешеві, доступні кредитні ресурси для розвитку національного бізнесу. Третє, зниження податків для того, щоб модернізувати основні фонди, щоб менше платити за газ. Я був на Львівщині, в Бузькому районі, з фермерами у Йосипівці зустрічався. Їм уже місяць, як продають газ по 16 тисяч гривень за 1000 кубів. Сушарка, де вони кукурузу сушать. Кукуруза 3 тисячі гривень за тонну, а газ 16 тисяч гривень за 1000 кубів. От порахуйте, скільки треба продати кукурузи, щоб відбити тільки ціну на газ. Тому навпаки, зниження цін на газ це дасть можливість більше виготовляти продукції. Безумовно. Чому Міжнародний валютний фонд вимагає збільшення цін на газ. Дві причини. Збільшення цін на газ для промисловості тягне фактично деіндустріалізацію. Закриття підприємств, здорожчання продукції, скорочення людей і потім безплатна, але висококваліфікована робоча сила їде по закордонах. І Україна перетворюється на сировинну колонію, де немає промислового потенціалу. Те саме підвищення на газ для громадян так само тягне за собою бідність, коли вони беруть на себе влади зобов'язання не піднімати зарплати і пенсії. Як можна платити ціни на газ, нам кажуть, має бути європейська ціна на газ. Ми не проти. Дайте до європейської ціни на газ європейську зарплату і пенсію. Тоді це буде справедливо. Коли в середньому доході середньої європейської сім'ї 15% вони платять за комуналку. Чому наші все повинні віддавати те, що заробляють? Тому це насправді обман, це величезний обман українців, в результаті якого люди стають біднішими, а країна втрачає перспективу для економічного розвитку. Тому що нас підсаджують на голку залежності. У нас сьогодні навіть журналісти, я вже не кажу про владу, повторюють, як само собою зрозумілі речі, що без кредиту МВФ ми не проживемо. Це неправда. Це комплекс меншовартості, це не віра у власні сили, це відсутність для можливості розвитку, тому що така багата на потенціал трудовий, економічний, ресурсний, на освітній потенціал країна і не може прожити без кредитів МВФ. Польща може прожити, яка 20 років тому була вдвічі від нас бідніша. Білорусія може прожити, Турція може прожити, Китай може прожити, а Україна не може прожити. Брешуть. Можемо прожити. При радикальній зміні економічної політики, що і пропоную я, і моя команда. Очевидно, що ваша риторика все більше і більше переростає в президентську чи передпрезидентську риторику. Про вашу виборчу кампанію кандидата в президенти Олега Ляшка ми також поговоримо. Але ви, очевидно, перебуваючи на Львівщині, виторкнулися теми, яка є надзвичайно чутливою для Львівщини, це так званий відтік робочої трудової сили та відтік мізків з України. Затвердження міністра зовнішніх справ, близько мільйона українців щороку покидають Україну. Очевидно, що це є кваліфіковані кадри. На вашу думку, чи варто з цим боротися? І чи можна з цим боротися? А як можна боротися з трудовою міграцією? Це як боротися проти вітру, проти сонця і так далі. Риба шукає де глибше, людина де краще. Треба не боротися, а створити умови, щоб люди повернулись додому. Єдина можливість – це піднімати зарплати. Середня зарплата в Україні 120 євро, у Польщі 520. Як ви з цим поборетесь? Це як пісяти проти вітру.
Тому зарплати піднімати треба, от ключова вимога. Звідки тому, гроші? Звідки гроші з економіки, з економічного зростання, з відновлення промислового потенціалу, з виготовлення продукції, припинити торгувати сировиною, не землю продавати, не зерно продавати, не металоломом торгувати, а готовою, високотехнологічною, з високою доданою вартістю продукції. Тому що тонна металолому $300, а будь-яка продукція виготовлена з металолому, от вам уже в 5 разів більше. У Польщі 1,5 мільйона фермерських господарств минулого року заробили 30 мільярдів євро. Україна минулого року продала 40 мільйонів тонн зернових, заробили 3 мільярди доларів, 10 разів менше. Сировинна структура економіки – це завжди бідність. Тому держава має інвестувати програми у відновлення тваринництва, у підтримку фермерів. І я ініціював зміни до Конституції, щоб фермер був головним на селі, щоб не латифундії, не транснаціональні корпорації, а робоча людина, яка там живе і працює. І щоб у них були обігові кошти для того, щоб комбайн вітчизняний купити, переробку, сушарку поставити, доїльний апарат, ферму відновити. Дотації і фермерським безумовно, дотації так і такі зараз існують, дотації фермер, дотації сільського господарства, але вони чомусь йдуть в зовсім інші руки. У 4 мільярди виділено на великі підприємства типу Косюка Миронівського хлібокомбінату. Саме тому ми ініціюємо, що повернення спецрежиму оподаткування ПДВ для того, щоб кошти зараховувались в автоматичному режимі на рахунки сільськогосподарських виробників і щоб вони ці кошти використовували на власний розвиток. Тому що сьогодні в бюджеті передбачено 5 мільярдів гривень на підтримку сільгоспвиробників, а в реальності фермери, малі виробники ці гроші не отримують. Для того, щоб їм отримати цю підтримку, вони мають розносити хабарі, вони мають місяцями чекати. У квітні трактор купили чи сівалку, а уже листопад на носі, а гроші досі не вернули. Ціни зростають, інфляція з'їдає, людей фактично дурять. Тому найменш корупційний спосіб державної підтримки – це ПДВ, яке в автоматичному режимі зараховується на рахунок сільгоспвиробників і використовується виключно на розвиток господарства. А крім того, додаткові програми державної підтримки, зокрема, на підтримку і розвиток тваринництва. Коли наші діти раніше коров бачили в селі, сьогодні вони можуть їх тільки в музеї побачити. Щоб змінити цю ситуацію, щоб наші діти не їли пальму олію, наші люди не їли бодягу всяку, треба давати підтримку хоча б по 5 тисяч гривень на одну корову у приватному господарстві, щоб людям було вигідно її тримати. Що стосується промисловості, ключове – це модернізація. У нас сьогодні надзвичайно застарілі основні фонди. У підприємств немає обігових коштів і можливості взяти дешеві і доступні кредити. Тому виключно через інструменти податкової політики, так звана політика дирижизму, яку колись Деголь проводив у Франції після Другої світової війни, яка дала можливість відновити за 15 років економіку Франції. Я пропоную нашій країні таку ж політику – модернізація, зниження енергозатратності і збільшення фонду заробітної плати, щоб гроші заробляти за рахунок продажу продукції. Крім того, влада розказує сьогодні про зовнішні ринки. Зовнішні ринки – це дуже добре. За них треба боротися, вигризати своє місце в глобальній економіці. Але ключовий ринок – це внутрішній ринок. Жодна інша країна не потребує таких інвестицій і модернізації житлово-комунального господарства, дорожнього фонду, рухомого складу, трамваї, тролейбуси, трамваї. Ось вам робота для всіх галузей економіки, починаючи металурги, будівельники і усі-усі інші. І це величезні можливості для розвитку внутрішнього ринку. Чому сьогодні цей ринок, наш внутрішній, перетворили на хлам, куди звозять імпорт всякий, виводять мільярди за кордон, а потім ми їх позичаємо, ті самі гроші, які у нас украли. Саме тому ключовий закон для відновлення внутрішнього ринку, для підтримки національного виробництва, це той, який ми сьогодні добиваємося прийняття в парламенті, закон «Купуй українське, плати українцям». Сьогодні по системі ProZorro обсяг державних закупівель майже 400 мільярдів гривень на рік. 70% коштів через імпорт виходить за кордон. Це означає, що наш національний виробник програє. Тому ми пропонуємо, щоб під час закупівель за державні кошти, так як це в Америці, в Німеччині, у Франції, враховувалася складова, що ця продукція виготовлена в Україні. За рахунок української сировини сплачені тут податки, заплачені людям зарплати.
депутатів критикують цей законопроект як неринковий, оскільки він не стимулює конкуренцію. Це продажні експерти, які працюють на міжнародні корпорації. Це експерти, які розказують, що ми вільний ринок має бути. На вільному ринку Україна завжди програє, тому що ми технологічно... Пане Олег, але погодьтеся, що це власне, що якщо підприємство має вибір або якісна техніка, або неякісна, але українська, і закон буде його змушувати купувати саме неякісну, але українську, це неправда. Це ні до чого не приведе. Закон не може змушувати купувати неякісну техніку. Неякісну техніку ніхто не купить. Я наведу вам інший приклад. Київ купив на 2 мільярди гривень польських трамваїв. Львівська фірма програла на 1 гривню. 2 мільярди гривень замовлення пішло в Польщу. Львівські трамваї неякісні. Чому 2 мільярди гривень працюють не на робочі місця для львів'ян, а працюють на робочі місця в Польщі? Більше того, та польська фірма, в якої купили ці трамваї, вона ще російська. Вона представництво російської фірми «Уралвагонмаш». От я добиваюся, щоб ці 2 мільярди гривень робили львовські трамваї. Якісні, інвестували у наукові розробки, у нові технології, зробили найкращий у світі львівський трамвай. І щоб ці трамваї, так само як херсонські комбайни, харківські трактори, працювали в Україні. Чим білоруський трактор кращий від українського? У нас на полях білоруські трактори. І це означає, що робочі місця отримують наші закордонні конкуренти. А наші люди, 30 тисяч людей працювало на харківському ХТЗ, сьогодні 1500 тисячі. На суднобудівній галузі 300 тисяч людей працювало. Сьогодні взагалі немає суднобудівної галузі, і президент України їде у Америку, і йому урочиста церемонія передачі двох катерів 40-літньої давності. Принижувати своєю участю в церемонії передачі металолому? Свою суднобудівну галузь треба відновлювати. Ось яка політика має бути. А нам розказують, що наше неякісне. Ми вже договорились до того, що нам один імпорт якісний. Да? Ми за рахунок імпорта створюємо робочі місця нашим конкурентам, а Україна експортує дешеву робочу силу. Так той самий імпорт роблять наші робочі руки по закордонах. Виходить так, що коли вони там роблять це якісно, а коли вони в країні працюють, своїх дітей кожен день бачать, жінку, батьків кожен день бачать, то це неякісно, це неправильно. Я з цим не згоден категорично. І тому я вимагаю, щоб був прийнятий закон, який враховуватиме, що коли продукція, наголошую, якісна продукція створена в Україні, сплачені тут податки із української сировини, щоб це були переваги під час закупівель, щоб це були робочі місця і розвиток нашого виробництва. Фракція Радикальної партії підтримала в першому читанні проєкт бюджету на 2019 рік. Як можна бути в опозиції, говорити про те, що ви в опозиції, і підтримувати головний провладний документ країни? Я б не сказав би, що це провладний документ країни, тому що у цьому бюджеті у першу чергу кошти на оборону і на армію. От я підтримав цей бюджет для того, щоб ви і ваші діти жили під мирним небом. Щоб оці всі кошти, які йдуть на армію, на оборону, щоб у солдат, які своє життя кожен день ризикують, щоб в них була зарплата, мінімум 20 тисяч гривень на місяць, щоб у них були гроші на озброєння, щоб був соціальний пакет, якщо, не дай Бог, пацану відірвало руку чи ногу, щоб він не побирався калікою, не сидів під храмом Святого Юра, не побирався, а щоб йому за рахунок державного бюджету поставили протез, дали соціальний пакет, дали роботу, щоб його сім'я і його діти були захищені і мали повну державну підтримку. Тому мені взагалі дивно, коли підтримуючи армію, ми розказуємо, що це неправильно. А кого ми маємо підтримувати? Чужу армію годувати? А той, хто не годує свою армію, якраз чужу й годуватиме. Тому єдина можливість повернути мир в Україну – це мати сильну, потужну армію. А для цього треба і дипломатів. А для цього треба мати потужну економіку. Саме тому ми наполягаємо. Ключові наші вимоги до бюджету – це підвищення заробітних плат. Для того, щоб були додаткові можливості людей заробляти і щоб були додаткові ресурси до бюджету пенсійного фонду для того, щоб перерахувати пенсії людям. Щоб мільйони українських пенсіонерів, які все життя відпрацювали, щоб вони отримали достойну пенсію. Без доходів додаткових, без розвитку економіки цього не буде. Ще одна наша вимога, яка врахована, це мільярд гривень додатково на лікування онкологічних захворювань по програмі «Доступні ліки». У цьому році 1 мільярд гривень, на наступний рік буде 2 мільярди гривень. Тому що, не дай Бог, людина на онкологію захворіла, останні з хати треба винести, величезні борги влізти і немає можливості полікуватися. Ми вимагаємо, щоб це була функція держави, коли людина хворіє на важкі хвороби, щоб вони сьогодні, кожен другий українець відмовляє собі в лікуванні, бо в нього немає грошей на ліки. Тому що ціни на ліки космічні, державного контролю за цінами немає, повний безпреділ, внаслідок цього люди позбавляють можливості лікуватися. Це ті правки, які враховані вже до першого читання? Так, це ці поправки. Які умови фракції Радикальної партії для того, щоб вони
вона підтримала його в цілому і був бюджет прийнятий до 1 грудня. У нас не умови, у нас вимоги, це ключове, це збільшення заробітних плат і перерахунок пенсій. Тому що ми не бачимо можливості розвитку економіки і подолання бідності, зупинення трудової міграції без збільшення заробітних плат. Не буде людина працювати на зарплату 4 тисячі гривень, зважаючи на ціни, на комуналку, на ліки, на продукти харчування. Мінімальний сьогодні прожитковий мінімум десь 5 тисяч гривень. Як може зарплата здорової людини бути менша мінімального прожиткового мінімуму? Бомжі в Німеччині, у Франції отримують більшу зарплату, ніж наші робочі люди. Тому наші вимоги – це відновлення державного фінансування професійно-технічної освіти, для того, щоб люди мали можливість отримати трудові професії і йти працювати, бо в нас всі хочуть бути юристами, економістами, президентами і прем'єрами. А потім з дипломами про юридичну освіту на базарах стоять, торгують, не маючи стабільного і легального доходу. А трудових кадрів днем з вогнем не знайдеш, нормально будівельника, плиточника, столяра чи маляра, тому що держава відмовилась від цієї функції. Більше того, хто в ПТУ навчається, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей і сільських сімей. І держава не має права відмовляти цим дітям у можливості отримати знання. Ключове – це відновлення економічного потенціалу. Якщо ми хочемо захистити країну, відновити мир, для нас головне – це економічне зростання, подолання бідності і нові робочі місця. Ось формула успіху для країни, щоб наша молодь бачила майбутнє в своїй країні. Ми вже розмовляємо практично 25 хвилин, і я зауважую, я вже зрештою це говорив, що ваша риторика все більше і більше нагадує риторику кандидата в президенти. Олег Ляшко буде брати участь в президентській кампанії як кандидат офіційно? Я не хотів би зараз говорити про президентську кампанію, тому що офіційно вона починається з 30 грудня, але безумовно я буду брати участь у президентській кампанії. Якщо вас цікавить моя президентська риторика, що я буду робити як президент, то це трохи інше. Я знаю, ви скасуєте посаду прем'єр-міністра. Не тільки посаду прем'єр-міністра. Я скорочу чисельність депутатів парламенту до 250 чоловік. Я як президент ініціюю закон про процедуру імпічмента президента, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, тому що і президент, і депутати, і будь-хто в країні повинен бути підзвітний і відповідальний. Я ліквідую посаду прем'єр-міністра. Я пропоную американську модель управління, коли загальнообраний президент очолює виконавчу гілку влади і несе за все відповідальність. Сьогодні в країні бардак, тисячі, мільйони чиновників, які отримують космічні зарплати, і нормальна трудова людина ніде правди не знайде, тому що всі один на одного кивають, ганяють по кабінетах, а справедливості ніхто не знайде. Ти не знаєш, з кого спитати за цей бардак, хаос і анархію в країні. Ви знаєте, я вважаю, що без сильної влади, без відновлення порядку в країні неможливо економічне зростання, неможливо стати сильними для того, щоб відновити мир і повернути територію. Олег Валерійович, ваша ця пропозиція, особливо про скасування посади прем'єр-міністра, нагадує пропозицію ще одного кандидата опозиційного президента Юлії Тимошенко. Тільки вона пропонує скасувати посаду президента, а ви пропонуєте скасувати посаду прем'єра. Це виглядає такий собі тролінг? Я сказав би так. В будь-якій, якщо не думаю, що нашим людям це, глядачам, цікаво, але якщо ви спитали, я відповім. Прем'єр-міністр обирається в результаті коаліційних торгів. Часто це бувають якісь корупційні домовленості. Президент обирається на прямих виборах. Я вважаю, що довіряти свою долю парламентському болоту, де половина парламенту не ходить на роботу, подивіться, як Парубій їх по 100 разів зве, щоб вони проголосували за то чи за інший закон. Це безвідповідально. Я б свою дитину цьому болоту не довірив. Тим більше долю країни. Має бути одна людина відповідальна в країні. Ця людина повинна мати загальнонаціональний мандат і обрана на прямих виборах. Ще одна пропозиція кандидата в президенти Олега Ляшка – це скасування антикорупційних органів, якщо я правильно зрозумів останню заяву. Да. Всіх повністю без розбору. Тому що це профанація і обман українців. Сьогодні, наприклад, снайпер НАБУ отримує 80 тисяч гривень зарплати, а снайпер на фронті отримує 15 тисяч гривень зарплати. Ви багато бачите справедливості, боротьби з корупцією. Ці органи перетворилися фактично в інструменти політичної боротьби, коли за рахунок українців витрачаються мільярди коштів на зведення політичних рахунків. Пам'ятаєте, як в Олександра Дюма? Гвардійці кардинала і мушкетери короля. Ось сьогодні фактично в Україні створено дві паралельні
правоохоронні системи. Одна – ГПУ, МВД, СБУ, розвідка під контролем Порошенка, а друга – паралельна – НАБУ, САП, НАЗК під контролем зовнішніх центрів впливу. І вони між собою з'ясовують стосунки для того, щоб перетворити Україну на марионеточну державу. А можливо, це є собі... Платять за це все українці. Реальна боротьба з корупцією – це в першу чергу відновлення справедливості в судовій системі. Саме тому ми пропонуємо звільнити всіх суддів і прокурорів і надати українцям право обирати суддів на прямих виборах, як вони обирають президента, депутатів. Реальна боротьба з корупцією – це зміна виборчої системи. Коли сьогодні на мажоритарці по 300 гривень людям дають, щоб проголосували, потім ті, хто роздавав гроші, приходить до парламенту, відбиває, які потратив видатки. Корупція треба долати підґрунтя корупції. І головний навоз для корупції – це бідність. Ви не знайдете ні одну країну в світі, яка подолала корупцію, бідна країна. Тому для реального подолання корупції, відновлення справедливості в судовій системі і подолання бідності через економічне зростання, через підвищення доходів. Чим багатше живуть люди, тим менше рівень корупції. А можливо, все-таки от ваша такі, ну, неприязні стосунки з антикорупційними органами – це всього-навсього наслідок помста? Нещодавно Юрій Луценко говорив про те, що НАБУ і САП готують подання на зняття недоторканності з Олега Ляшка, з вас. Це все політично мотивовані дії, і мене це не цікавить. Я живу чесно, і я хочу, щоб наша країна була достойною і багатою, а не грабять людей, отримують собі космічні зарплати і імітують боротьбу з корупцією. Немає реальної боротьби з корупцією в Україні. Є обман людей за рахунок самих людей. Я не хочу, щоб людей обманювали. Я говорю правду. Правда полягає у тому, що ми не будемо сильними, поки ми не відновимо економіку. Правда полягає у тому, що ми не будемо достойно жити, коли люди будуть жебракувати. Правда полягає у тому, що до тих пір, поки ми будемо слабкі, ми будемо розмінною монетою сильних світу цього. І поки ми будемо слабкі, ми ніколи не відновимо мир в Україні і не повернемо території. Для того, щоб перемогти у війні, для того, щоб припинилася литися кров, для того, щоб повернути мир і території, треба бути сильними. Наша сила – це наша армія, наша дипломатія, наші спеціальні служби. Їхня сила в економіці, щоб на них були гроші, на їхнє утримання. Дешевий сир у мишоловці. От я пропоную українцям самим заробляти, не сидіти на голках залежності, не жебракувати принизливо по всьому світу. Я пропоную ту політику, яка дасть можливість нам перетворитися в сильну європейську країну. На жаль, ми мусимо зупиняти нашу розмову. Це чудова нагода якраз завершити нашу розмову сьогодні. Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Пане Олеже, дякую за ваш візит і дякую за розмову. Дякую вам.